3 лютого близько 19 години вечора водій автомобіля марки Toyota Corolla не справився з кермуванням та зіткнувся з вантажним автомобілем. Водій автомобіля Toyota Corolla, це є місцева жителька міста Тисниці, керуючи власним автомобілем в складних, скажімо так, погодних умовах на ділянці дороги, яка була засніжена, не справилася з керуванням, внаслідок чого її автомобіль виїхав на смугу зручного руху, де відбулося зіткнення з вантажним автомобілем МАН. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди одна людина загинула на місці. Водія та пасажири автомобіля, що спричинили аварію, доставили з тілесними ушкодженнями до Івано-Франківської обласної клінічної лікарні, розповідає завідувач приймального відділення Івана Васкул. В суботу до нас поступило 2 хворих, значить один хворий поступив в дуже тяжкому стані, в нього була політравма і підозра на кровотечу. Він зразу був госпіталізований в обласну лікарню і взятий в операційне відділення. Хворий в неділю помер. Про стан жінки-водія, яка також потрапила до медичного закладу, лікарі не розповідають. Не на камеру заступник головного лікаря Андрій Яворський повідомив, що жінка відмовилася від коментарів та заборонила давати будь-яку інформацію про неї. За фактом смерті 2 людей поліція відкрила кримінальне провадження, каже заступник начальника відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Віталій Івонюк. За вказаним фактом порушення кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, яке передбачає покарання у виді позбавлення волі від 5 до 10 років позбавлення волі. За попередньою інформацією, у ДТП загинули звукорежисер полтавського телеканалу «Тава» Петро Сливка та його дружина Олена Байрак. Подружжя приїхала на Прикарпаття в гості до родичів. Галина Марійчина, Ігор Струк, ТРК «Карпати».